Шрам руками плекав свою ненависть. І зрештою сам себе знищив. Я вперше дивлюсь на Шрама вашими очима. Він був справжнім вбивцею. Вогонь теж убивця. Але на згарищі часом зростають здоровіші дерева, ніж біля води. Якщо їм дати шанс. Ні. О, ні. Ні. Привіт, Сімба. Зіра. Що ти робиш у цих краях? До того ж, на самоті. Молодець, Кову. Наш із тобою план спрацював. Ти! Ні! Я не знав, що тут буде пастка! В атаку! Ні! Так, тобі кінець! Чого я вас учила? Ви один загін! Убий його, Кову! Убий! Не вагайся, зроби це! Я зроблю це на твою честь, мама! Мама, ти дивишся? Це на твою честь і на мою також! Це мій зоряний час нарешті! Ну-ка. Я не зміг, мамо. Ну-ка.